Пленарне засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування розпочалося в місті Малині. Про здобутки та передумови подальшого розвитку міста розповів маленський міський голова Сергій Стельмах. Сьогодні місто Малин має найбільшу в області заробітну плату в промисловості. Це 3332 гривні по минулому року середня заробітна плата промисловості. Сьогодні ми маємо найбільший випуск промислової продукції на душу населення. І щомісячно випускаємо близько 6 продукції на суму близько 60 мільйонів гривень. З метою спрощення процедури надання адміністративних послуг жителям Малинського району між головою обласної ради Йосипом Запаловським та керівником Житомирської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку Олександром Нечепуруком підписано меморандум, за яким адміністративні послуги здійснюватимуться безпосередньо через пошту. Під час пленарного засідання голови рад обговорили етапи реформування місцевого самоврядування, зокрема, спроможність органів місцевої влади створити економічні та соціальні умови розвитку територіальних громад та їх об'єднань. І хартія місцевого самоврядування, і майбутнє підписання договору з Радою Європи передбачає реформу місцевого самоврядування. Нам потрібно до цього готуватися. Перебуваючи на Малинській землі, посадовці вшанували пам'ять героїв місцевого підпілля, відвідали парк імені Миколи Миклухо Маклая, реконструйований стадіон «Авангард» та дошкільний навчальний заклад «Центр розвитку дитини «Сонечко», який виховує майже 1,5 дітей з усього району. Оскільки цей дошкільний навчальний заклад атестовано з відзнакою, голова обласної ради вручив подяку та іменний годинник завідуючій центру Світлані Гордієнко. Проте найбільше враження справив міжрегіональний центр здоров'я та розвитку дитини. Це інклюзивний центр, розрахований на педагогічну, технологічну та медичну допомогу дітям з вадами слуху. За центром закріплено 8 областей західного регіону нашої держави. Оскільки це пілотний проект, навчання дітей з вадами слуху протягом року надаватиметься безкоштовно. Дуже було величезне бажання допомогти дітям, які мають вади мовлення і слуху. Як свідчить статистика, в нас цих дітей дуже багато. Що стосується мовлення, то п'ята частина дітей шестирічного, п'ятирічного віку мають вади мовлення, а слух і мовлення вони дуже тісно пов'язані. Наостанок голови органів місцевого самоврядування ознайомилися з діяльністю Чоповицького загальноосвітнього навчально-виховного закладу, до складу якого входить гімназія та дитячий садочок. Саме в Чоповицькій гімназії начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Олександр Пастовенський підвів підсумки щодо стану підготовки закладів освіти до нового навчального року. До ремонтних робіт передбачено було залучити 118 мільйонів гривень, уже 100, більше 100 мільйонів використано і 139 шкіл готові. Готові після капітальних ремонтів, а разом з поточними, це всі 827 шкіл, готові прийняти 1 вересня дітей. Пленарне засідання Координаційної ради затвердилося тим, що голови органів місцевого самоврядування вирішили узгодити з громадою всі питання щодо оптимізації освіти. З цією думкою погодився і голова обласної ради Йосип Запаловський, на якого неабияке враження справили малинчани. Саме головне, що при таких засіданнях виїзних поділитись досвідом роботи, щоб керівники інших районів і міст області подивились для себе щось нове. Тому що в кожній місцевій громаді є свої позитиви. Є позитиви в підходах для того, щоб розбудовувати соціальну інфраструктуру районів міст нашої області. І все це направлено для покращення життя наших людей. Голови органів місцевого самоврядування зазначили, що виїзне засідання не відбулося марно, оскільки запозичили позитивний досвід гарного господарювання на благо жителів та області загалом.